Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про особливості середньої освіти у Дніпрі. З нами директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є-Дніпро-Дніпровської міської ради» Артем Трапезніков. Пане Артеме, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, ми зустрічаємось з вами у День знань, 1 вересня, чим, я думаю, можна привітати і вчителів, і школярів, і їх батьків. Ну, в принципі, у нас досить складна в Україні зараз ситуація, йде війна, тому у багатьох школах, майже у всіх школах міста, регіону, у нас заняття проходять в такому режимі онлайн, тому я пропоную з вами поговорити от саме про цифровізацію освіти, і почати хотів би з цифровізації підручників. От як взагалі виникла така ідея і що у цьому напрямку відбувається? Дивіться, наше комунальне підприємство, якому вже півроку, воно не зупиняється на цифрових носіях, тому що ми розуміємо, що війна, яка зараз у нас є, вона більш підганяє, так можна сказати, місто Дніпро і взагалі нашу країну до цифровізованих якихось нововведень, яких раніше не було. По-перше, це електронний підручник MyBook, який запроваджено було у цьому році, і ми презентували його тиждень тому для того, щоб діти вже могли користуватися їм і готуватися до 1 вересня. Що це за платформа і для чого вона взагалі потрібна? По-перше, MyBook – це така електронна книга, де зберігаються всі книги, тисячу і плюс книг для навчання дітей, тобто які рекомендовані Міністерством освіти та науки. Кожен учень може зареєструватися у цій, на цій платформі, отримати свій, так можна сказати, електронний портфель, де вони можуть завантажувати туди книжки. Кожна школа має доступ до цього, до цієї бібліотеки та може створювати свою бібліотеку шкільну. Тобто бібліотекарі можуть туди завантажувати книжки, можуть там щось інше завантажувати, наприклад, посібники хрестоматії і тому подібне, для того, щоб учні могли цим користуватися. Але ми скажемо, що Міністерство освіти та науки такі вже книжки є, і вони є на сайті, але з першого разу нехай хтось зайде і знайде ті книжки. Якщо навіть платформи є, які дотожні до цього питання, такі ж самі, то якщо ми туди заходимо, то там через кожні 10 секунд, 15 лунає реклама і книжки не показуються. А це єдина дніпровська система, і тепер всі книжки, всі бібліотеки будуть зберігатися у ній. Так, ну а власне, от я хочу повернутися дещо до питання, а чому виникла така ідея? Це пов'язано, власне, з тим, що було навчання переведено в такий режим онлайн, ну, в принципі, плюс-мінус, ми в цьому режимі живемо вже більше 2 років, починаючи з коронавірусу, так, з пандемії, потім у нас війна, от з чим це викликано? Хоча до цього, в принципі, ну, наскільки я знаю, для школярів було достатньо просто інтернету, просто спілкування у Zoom, там, чи у Skype. Дивіться, можна сказати, що війна та коронавірус, тут не тільки вони повлияли на це питання. По-перше, це ми бачимо завжди першокласників і, в принципі, всі дітей, які тускають за собою торби, у них потім псується спина, радикуліти і тому подібне, що приписують лікарі. Тепер можна прийти зі планшетом, смартфонами, можна дивитися у смартфон та планшет і користуватися цим легко. По-друге, є у нас внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нашого міста, їх дуже багато. Ми розуміємо, що зараз Міністерство освіти та науки ніхто нам не дасть додаткові книжки. І це, можна так сказати, як розвантаження цього питання. І, по-друге, війна, всі розуміють, і коронавірус, що краще посидіти вдома, чим ходити по закладам освіти, отримати ці книжки. І ми сьогодні ж вже пам'ятали про це питання, що 318 чи 321 дитина просто не зустріла 1 вересня. І ми повинні розуміти, що коли дитина приходить до закладу освіти, то
ми не знаємо наших сусідів. І коли вони прилетить ракета і куди вона прилетить, також не знаємо. То краще користуватися онлайн-підручниками і користуватися цією системою, ніж ходити по закладам освіти, отримувати ці книжки в чергах і тому подібне. А от MyBook для наших глядачів, щоб вони розуміли, в принципі, не так давно це було презентовано, тиждень або два тому, так. От я читав на сайті міськради, коли була ця презентація, власне, для розуміння, що це таке. Це виглядає просто як планшет чи як це? І головне, як людина, дитина, батьки дитини можуть його отримати? Це прийти потрібно до міськради, до школи, це потрібно його купувати. Тобто це як? MyBook – це електронна платформа для зі всіма підручниками. Можна зайти за посиланням mybook.dniprorada.gov.ua. От, я саме про це питаю, да. Оскільки, коли ми говоримо MyBook, да, виникає таке враження, що десь видають оці планшети, да, і можна десь їх отримати. Ні, просто. Це платформа, на якій всі книжки завантажені, діти заходять за цим посиланням, який назвав, або батьки реєструють дітей, тобто потрібно прізвище ім'я по батькові, прізвище ім'я навіть, і номер закладу, і номер класу. І вони, коли вже зареєстровані, то у них не купа книжок, а тільки ті книжки, за якими навчається заклад освіти, який він обрав, і клас, за якими там підручники потрібно його дивитися. Наступному році, коли рік пройде, йому не треба буде перереєструватися, просто всі книжки піднімуться на клас вище, і вони вже отримають 9 клас, наприклад, після 8-го. Угу. Так, я хотів ще уточнити один момент. От ви сказали, що бібліотекарі можуть завантажувати у кожному навчальному закладі, скажімо, ті книжки, які вважають за потрібне. От, скажімо, там сидить, наприклад, бабуся або жіночка, там, або чоловік, років йому 50, 60, 70, він любить там чоловічі чи жіночі романи. От якісь обмеження є у цьому плані? Чи ті книжки, які безпосередньо є в бібліотеці, і як це на практиці відбувається? Тобто бібліотекар там, ну, за допомогою, наприклад, вчителя інформатики, якщо, скажімо, не розбирається там у цих цифрових, так би мовити, трансформаціях, заходить на якийсь окремий ресурс. От що відбувається в цьому? У кожного бібліотекаря, у кожної школи є свій особистий пароль та логін для того, щоб вони зайшли. Всі попереджені, всі проінформовані, проінструктовані стосовно того, які книжки завантажувати, що завантажувати. Ну, в першу чергу ми завантажуємо ті книжки, за якими навчаються предмети, тобто вивчають предмети, там всі предмети, які є у закладах освіти. А стосовно романів і все тому подібне, то всі попереджені, що не треба туди кидати Анну Карєгіну або когось там, хто вже не знує. Ні, ну, може, пам'ятаєте, там років 10 назад у нас на книжковому ринку продавались такі еротичні романи. Може, людина захоче щось таке туди закинути. Ми можемо зробити такі, так можна сказати, книгохаб, як є сайти інші. Але я гадаю, що поки що ми почнемо з учнів, які навантажуються з цим питанням, і їм потрібно допомогти в цих питаннях. А стосовно інших предметів, які інших книжок, які є в бібліотеці, то вони туди завантажуватися не будуть. Так, ну і власне, от чи є ця платформа обов'язковою? Я думаю, що поки що, коли вона знаходиться у процесі розробки, тобто вже була презентація, але тим не менше, там якісь допрацювання будуть, вона не є обов'язковою, але тим не менше, чи є плани зробити її обов'язковою? І головне, от на сьогодні дитина, яка ходить до школи чи навчається онлайн, ну, було прийнято на сесії міської ради рішення про те, що комунальні заклади освіти так у режимі онлайн поки що працюють. От як зареєструватись безпосередньо? Що для цього треба зробити? Куди зайти і як це? Дивіться, поки що це не обов'язкова книга, тому що ми розуміємо всю ситуацію, але ми дуже рекомендуємо, щоб це було для батьків як очаг, який можна носити до закладу освіти. І щоб кожен учень знав за посиланням, куди зайти і тому подібне. Посилання називається mybook.dniprorada.gov.ua. Ви потрапляєте на стартову сторінку, де ви можете одразу передивитися всі книжки, які там є. А можете зареєструватися на сайті, там 3-4 дії, і ви отримаєте свій особистий кабінет зі своїм особистим портфелем. І потім всі книжки там будуть завантажені. Але дуже рекомендуємо користуватися цим MyBook'ом, тому що чим більше їм будуть користуватися, тим більше ми будемо цифризуватися. І ми розуміємо, що ми хочемо, щоб у кожному класі лежав
планшет за партою, і за партою два учні сидить, і щоб кожен два учні займалися за цим планшетом, тобто відкрили книгу, їм не треба носити, їм не треба витрачати на це час. Плюс, коли загубив учень книгу, не загубив учень книжку, а забув, наприклад, у закладі освіти вдома книжку, прийшов у заклад освіти без книжки, без книги він може відкрити свій смартфон, він може відкрити планшет. Але розуміємо, що не у кожного є той планшет, не у кожного є той телефон. Але зараз така ситуація, що у трьохрічної дитини вже в руках смартфон, і як ми знаємо на практиці, то батьки, щоб дитина не врахувала, щоб дитина сиділа тихо, вони просто сують їм телефон. А потім, коли дитина виростає, вона вже в першому-другому класі, вона все знає про телефон. І можна сказати, таким чином ми вирощуємо, виховуємо дітей, які вже IT-технології розуміють, яких не буде проблем з комп'ютерами, проблем з Excel-ами, Word-ами і тому подібне. І діти будуть, так можна сказати, на рівні з іншими країнами, яких діджиталізація пройшла вже більш вагомо. Але скажу, що нашу дію, яка є в Україні, ще ніхто не приплюнув. І ми є першими в Україні, в світі, хто запровадив дію, і вона працює. Так, Артеме, трохи до іншої теми пропоную перейти. Власне, от вже пару років, як у Дніпрі діє учнівський квиток для окремо, скажімо, для старшої школи, для середньої школи, для молодшої школи. У цьому році особливості його застосування, особливості його використання? Дивіться, особливості використання учнівського квитка не змінилися. Тобто це як було безкоштовний проїзд в електротранспорті, мінус 25% знижки маршрутках та автобусах нашого міста, плюс отримання як такого демократичного питання, тобто вони можуть поставити їх у чат-ботах, вони можуть поставити у Телеграмі, у Вайбері, для того, щоб ми відповіли як міська влада на якісь питання. Вони можуть отримувати розклад харчування, який у них є, меню, але вони зараз не ходять до заходу освіти, це не буде. А можуть отримати розклад занять, який знаходиться, зараз відбувається у закладі освіти. Також, коли діти вийдуть до закладу освіти, за цим учнівським квитком батьки будуть отримувати смс-повідомлення, як вони отримували при приході дитини та виході дитини з закладу. Тобто все залишилось так, як є. Але зараз ми робимо перевипуск учнівських квитків 4-х, 5-х, 6-х, 10-х, 11-х класів 22-го, 23-го навчального року, тому що в минулому році не робився перевипуск, а цьому буде робитися. Що це таке, для чого потрібно? Ми змінюємо колір учнівського, ми змінюємо фотокартку учнівського після 4-го та 9-го класу кожен рік, для того, щоб їх пізнавали кондуктори, щоб він оновлювався, як паспорт, так можна сказати, відновлюється раз в 4-5 років. І це буде проводитися. Кожен з батьків може надіслати класному керівнику особисту фотографію тільки 5, 6, 6, 10, 11 класи цього навчального року. І класний керівник вже завантажить їх 217 вибірку, і потім ми роздрукуємо на основі цих даних новий учнівський квиток. Так, а власне, я хотів уточнити, от ваша особиста думка. Те, що, в принципі, я сказав, ви підтвердили, що пару тижнів тому сесією міської ради було прийнято рішення, що комунальні заклади освіти, які належать до відання міської ради, вони поки що будуть навчатися, будуть працювати у онлайн-режимі. Тобто діти фізично не будуть приходити на уроки, це все буде відбуватись в режимі онлайн. Тим не менше, от ви сказали, що зберігається така, скажімо, функція учнівського квитка, що дитина може безкоштовно їздити у муніципальному транспорті, це метрополітен, це трамвай, це тролей, і відповідно є знижка так у маршрутних таксі. От у чому доцільність? Якщо, скажімо, дитина не ходить до школи, да, якщо їй там потрібно пару-тройку зупинок проїхати, чому от лишається от на цей період, поки в онлайні, да, от така пільга, скажімо? Дивіться, наше місто Дніпро завжди піклується про жителів міста. І якщо ми візьмемо інші міста нашої країни, то вони заборонили пільги на воєнний час в інших містах. Але ми розуміємо, що війна війною, а життя продовжується. І нам потрібно піднімати економіку, нам потрібно працювати, нам потрібно з цим боротися. І
Можна сказати, що ті пільги, які ми залишили, це ще допомога батькам, допомога фінансова, тому що в воєнний час хтось залишився без роботи, у когось вони пішли на простой, так можна сказати, у багатьох підприємствах. І вони отримують невелику суму, а ті пільги, які залишилися, вони є допомогою для батьків, їх бюджетному, сімейному бюджеті. Так, зрозуміло. От, Артеме, часто бачимо, скажімо, у соцмережах такі повідомлення у окремих групах. Я от буквально вчора бачив, що знайдено учнівський квиток. Хтось втратив там учнівський квиток, десь його загубив, так, десь він випав. От, прохання відгукніться і таке інше. Да? Зрозуміло, це не про всі учнівські квитки. Хтось, може, десь він в траві там впав і впав. Так. От, власне, що робити дитині, що робити батькам у випадку втрати учнівського квитка? По-перше, дуже прохання не губити. Не губити учнівські квитки, тому що це кошти. Це не просто картка пластикова, яка є там пластик і все, як тарілка за гривну 50 або за 50 копійок. Це картка, яка чіпована, в неї є чіп, за яким вона проходить до закладу освіти, який не можна підробити картку, за якою проходить перевірка у кондукторів в закладах, тобто у електротранспорті. І на це дуже є багато часу, на перероблення цього учнівського. Але якщо трапилося так, що загубили або поламався учнівський квиток, треба написати заяву на керівника закладу про те, що загубили учнівський квиток, і віддати класному керівнику або керівнику закладу. Після того вони надсилають нам у комунальне підприємство, і ми на основі цього вже друкуємо новий учнівський квиток. Але зауважимо, що учнівські квитки друкуються тобто в них є тепер дія. Ми думали, як покарати батьків і дітей, які не дивляться за учнівським квитком і гублять. У Харкові є така система, що вони друкують наступний учнівський квиток за кошти батьків. Але у нас було рішення, що учнівський квиток буде недрукований після отримання заяви після 3 місяців. Тобто 3 місяці будуть їздити батьки з дітьми коштовно в електротранспорті, маршрутках і автобусах. Тобто це таким покаранням, але можна сказати не покаранням, а у нас є дуже велика процедура стосовно друку учнівських квитків. Для того, щоб роздрукувати учнівські квитки, проводяться тендери. Тендери проводяться, ми знаємо, місяць може проводитися, 2 місяці, якщо не виходять компанії, які будуть друкувати учнівські квитки. А зараз дуже тяжко, тому що картки, чіпи поставлялися за кордону, зараз чіпів в Україні немає. І дуже тяжко з цими питаннями. Але заяву написали, за заявою ми перероблюємо учнівський квиток. Так, добре, я тоді уточнити до того, що ви сказали попередньо, що будуть оновлюватись учнівські квитки. Тобто чіпи вже були ці закуплені, це по-перше. І по-друге, як отримувати? Знову таки, процедура, тобто дитина там з батьками приходить до школи, просто там у класного керівника чи у директора отримає, як це? Дивіться, ті учнівські, які зараз перевипуск, ми закуповуємо в Україні, але процес йде вже 3 місяці, і у нас є проблеми з поставкою, там ще якимись проблемами стосовно перевипуску учнівських квитків. Але зараз, якщо потім після того, як вони будуть отримувати, вони можуть отримати їх у класного керівника у закладі освіти. Тобто ми передаємо їх туди, нікуди їздити не треба, все спокійно, все нормально. А за старими, яких срок дії зараз вийшов, вони можуть їздити і так в електротранспорті, він повідомлений, всі кондуктори повідомлені про це. Так, Артеме, ще питання стосовно учнівських квитків. От, ну, часто так буває, що дитина змінює, скажімо, заклад навчання з різних, там, не знаю, чи то з різних, скажімо так, випадків, чи то не знайшла спільної мови дитина там з іншими учнями, чи то переїхали, ну, різні бувають житті ситуації. От дитина змінює заклад, в якому вона навчається, з учнівським квитком як? Дивіться, по-перше, після того, як він змінив заклад освіти, він може користуватися тим учнівським, який був виданий в минулому закладі. Але після того, як він прийшов до закладу освіти, всі керівники закладів та класні керівники проінформовані, що вони повинні написати заяву підтвердження про перехід дитини. А за цією заявою ми робимо перевипуск. Цей перевипуск буде зроблений швидко, тобто тут немає 3 місяці і тому подібне.
Тобто все буде нормально і все буде. Тобто за старим можна. Але зараз у цей час треба трошки потерпіти, тому що зараз закуповуються картки. Якщо б був мирний час, вже б всі були з учнівськими новими квитками. Ну так, не найстрашніша ситуація з урахуванням того, що відбувається у нас в країні. Артеме, дещо до іншої теми хочу перейти. От також було нещодавно презентовано. Зрозуміло, що у нас так життя досить швидко змінюється з урахуваннями цифрових технологій і таке інше. От у нас, зокрема, ЗНО було дещо видозмінено, і у нас зараз це називається дуже такий складний термін – національний мультипредметний тест. От, власне, я знаю, що була, знову ж таки, презентована, була створена Дніпровська платформа для цього тесту. От про що це, яка платформа, ну, розкажіть. Дивіться, була платформа «Національне мультипредметне тестування». Всі батьки, коли дізналися, що вони не складають ЗНО діти їх, а складають якесь національне мультипредметне тестування, яке складається з трьох предметів – історія України, математика та українська мова, то батьки думають, а що ми віддавали репетиторам гроші, і наші діти взагалі не будуть складати ЗНО. Наше комунальне підприємство одразу зрозуміло, що потрібно готувати дітей і готувати платформу. Нами була підготовлена платформа, де ми завантажили тести, де ми з вчителями нашого міста записували відеоуроки, і там можна було заходити, зареєструватися і тому подібне. Ця платформа стала всеукраїнською, тобто ми дали доступ всім дітям України користуватися цією платформою, тому що ми розуміємо, що Дніпро – це блокпост України, і блокпост у воєнному часі, і в освітньому просторі, і де б то не було. І запроваджена була ця система. І ми можемо бачити результат. Місто Дніпро, у нього найбільша кількість 200-бальників, які склали цей тест на 200 балів. Це максимальний. Балів. Максимальна кількість. І ми бачимо, що дуже багато медалістів. Медалістів по всій Україні, найбільше в Дніпрі. І, ну, можливо, це збіг обставин, але ми думаємо, що, можливо, це допомогла ще система, якою ми підготували учнів цими тестами. Які... Ну, от якщо можна, трохи більш докладно. От, наприклад, я вже давно свої університети закінчив, так? От як вона на практиці виглядає? Знову ж таки, це якась програма чи що це? Тобто дитина може зайти за посиланням. От як? Щоб наші глядачі, знову ж таки, зрозуміли, оскільки телевізор дивляться люди, які в тому числі не завжди користуються інтернетом. Ну, зрозуміло. Дивіться, коли ви реєструєтесь, тобто треба зайти за посиланням edu.dniprorada.gov.ua, зареєструватися у цій системі, і з'являється свій особистий кабінет. Є три предмети – історія, математика та українська мова. І за кожним предметом по графіку виходили лекції. Але ці лекції, якщо зайти зараз за посиланням, вас активують, і можна дивитися, тобто пройти ще раз матеріали, якщо комусь цікаво. Вони після проходження лекційного блоку дивляться потім ще матеріал для самопідготовки. Після самопідготовки проходять тести за цими матеріалами. Тобто тести вони проходять, відповіді віддають, і їм одразу виставляється бал, за яким вони підготувалися до теми. Якщо до теми підготовлена погано, то потрібно пройти ще раз тести, потрібно пройти ще раз матеріал. І після кожного тижня були підсумкові такі тести, де проходили учні і отримували за 200-бальною шкалою оцінки, і вони мали змогу дивитися, як вони підготовлені до них. Так, Артеме, от знову ж таки, якої б теми ми не торкалися, ми повертаємося все-таки до тієї страшної ситуації, що у нас відбувається в країні. І, зокрема, одна з таких ключових проблем – це є внутрішньо переміщені особи, так. Це є переселенці. От ми знаємо, що в перші дні війни з Дніпра виїхало досить багато людей, але досить багато і в'їхало. Да? Цифри приблизно рівнозначні – це там плюс-мінус 200 тисяч осіб. Зрозуміло, що від війни, від з таких гарячих точок дорослі біжать разом із дітьми, інколи приїжджають без найнеобхіднішого, можливо, там якісь документи, хтось навіть без документів приїжджає. От 1 вересня, коли ми зустрічаємось все-таки дитині, яка приїхала чи то з Донбасу, чи то з Херсонщини, чи то з Запорізької області, треба йти до школи. От у цьому напрямку що робиться, як влаштувати дитину, яка
яка приїхала звідти у нашу школу? Дивіться, по-перше, коли, якщо вона приїхала з іншого міста до нас, то може звернутися в будь-яку школу для отримання навчання. Їм підскажуть за місцем проживання, яким вони зараз проживають, де найближча школа, де вони можуть навчатися, ніхто цьому не відкаже. Але нами була розроблена ще платформа vpo.dniprorada.gov.ua, для того, щоб ті батьки, які мають змогу користуватися онлайн там, телефонами і смартфонами і тому подібне, вони можуть зареєструватися і побачити, і ми їм проконсультуємо, де найближча школа до них, які документи треба подати, які документи треба зібрати, як туди потрібно зайти і тому подібне. І якщо потребується, то вони залишали свій номер телефону для того, щоб їм перетелефонувала гаряча лінія, для того, щоб консультувати цьому питанню. Тобто це ще одна, так можна сказати, цифровізована, діджиталізована система, яка допомагає у війні, допомагає у цій системі. Так, давайте уявімо таку ситуацію. Я спілкувався з багатьма переселенцями, які приїжджають до нашого міста із Донбасу, з інших регіонів. От, скажімо, людина приїхала до хостелу, да? Вона там пожила місяць, да? Переїхала до іншого хостелу. Пожила там місяць, її, скажімо, зняла якусь квартиру. Через місяць там власник цієї квартири сказав: вибачте, я маю змогу там здати цю квартиру за дорожче, там, чи хочу продати, чи сам хочу там жити. І отак постійно, ну на практиці є такі ситуації у нас, на жаль, у місті. От дитині, як з такою ситуацією бути? Тобто кожного місяця переходити до нової школи чи як? От дивіться, психологічно дитина просто-напросто це не витримує. Я навіть не можу порекомендувати, тому що я не психолог, як цьому питанню діяти, але вони можуть, звичайно, змінювати заклад освіти, це дозволяє, але нікому не рекомендую змінювати заклади освіти по 2-3 рази на рік, навіть на місяць і тому подібне. Ну, якщо тобто, вже є така... напевне є сенс все-таки тим, хто приїхав із гарячих точок, навчатися в режимі онлайн. Дивіться, ну так, то хотів сказати, що в режимі онлайн можна змішану форму, можна екстернатом, можна... Я гадаю, що скоро закінчиться війна, діти вийдуть до закладу освіти. Я хочу, щоб також, так як у Львові і у Київській області, інших містах діти сьогодні побачили не онлайн-уроки, а офлайн-уроки, що вони сиділи за партами. І потім треба вирішувати це питання. Але, можливо, є змога просто... Вони ж безкоштовний проїзд в електротранспорті, і в трамваї, і в метро, і в маршрутках знижка, то, можливо, треба їздити з якогось місця. Я не скажу, що у нас місто дуже велике, де там витрачає, наприклад, з Фрунзенського до Тополя, це приблизно година-півтори. Ну, є така змога поїздити трошки. А потім, коли вже отримається остаточне місце проживання, за тим місцем проживання можна змінити заклад освіти. Але психологічно не рекомендую. На сам кінець, у нас буквально 1,5-2 хвилини лишається. От плани комунального підприємства на найближчий час. У вас досить молоде комунальне підприємство, як ви сказали, півроку. От найближчим часом. Дивіться, напевно, у нас ще багато років, тому що ми молоде покоління. А наше підприємство буде цифровізувати, діджиталізувати все, що є. Для того, щоб зайшли до нас компанії з Америки, зайшли компанії з Європейського Союзу, для того, щоб у нас з'явилися нові робочі місця для наших майбутніх студентів, які магістратуру закінчують, і їм потрібно влаштуватися, працевлаштуватися. І для того, щоб це було, нам потрібно вивчати дітей цифрової грамотності з маличку, зі школи. І тими проектами, які ми зараз робимо для закладів освіти, вони це бачать, їм це подобається, і гадаємо, що вони будуть більш цифровізованими, і наша Україна стане IT-країною в Європейському Союзі, який ми входимо. І наші люди будуть дуже багато заробляти на цьому і, так можна сказати, правити світом. Що ж, я вам дякую за цю розмову і за амбітні такі плани. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Артемом Трапезніковим. На все добре.